Втім, повільне навчання – це не єдина проблема, з якою зіткнуться українські пілоти. Як пише видання Forbes, вочевидь, коли винищувачі F-16 прибудуть в Україну, однією з найважливіших задач їхне стане перехоплення російських Су, адже саме з них окупанти скидають каби, які так дошкуляють нашим військовим. При цьому нашим пілотам доведеться літати дуже низько, щоб не потрапити в зону ураження ППО росіян. І аналітики попереджають, це значно знизить ефективність і дальність польоту ракет АІМ-120. Також може минути деякий час, рік або більше, перш ніж Україна отримає ефективну комбінацію винищувач-ракета, яка, зокрема, буде здатна збивати російські бомбардувальники і при цьому не наражати на надзвичайний ризик українських пілотів.